ты были только некой дренью, как трава не росла. Я подумала, одной чумене поховаюсь так само. Рештки мои, поспробуюсь пробиться до свету, простемру. Ты сестрой насущимся и непробивным, не каменем. Коли нащадки мои прийдуть мені наведать, коли у мені будуть нащадки, а у їх буде час прийти, ні кроплі моєї крові не буде у гэтай висохлій глебі, ні кості мої, ні вантроби, ні пам'ять моя не здолюють прорасти. І той, хто праз того тут випадково пройде, суніця мені знойде, і не почує траву моїх густих. Ти ведаєш, мама, тепер же усе неживоє у моді, і мертве гучно скардяться на живих. Дашка, кто? Тише, тише.
кажуть, що щастя кохання забиває у нас поету. Певно, комусь ті зверху подобаються мої вірші. Я маю безсоння до рання і парапети сюжетом. У їх так шмат фірверку, у їх так мало тепла. І віриш, мені завжди є з ким погулятися. Зусім не цікаво, бо нема у вас що. Скільки здолює протриматися апошній хлопчик, і він каже мені разов 100, а брані шапку на вулиці холодно. Клопотиться небарака, розлічує на ніякий протяг. Я відказую, ладно. І ведаючи, що змерзну, як чортов собака, пойду так, без шапки, как хотя б нечто отшуть. Холод хотя б. Как хотя б нечто отшуть. Как хотя б нечто отшуть. Как хотя б нечто отшуть. Холод хотя б.